Рівно рік, 12 листопада 15 року я на цій сцені на Конституції приймав присягу служити громаді чесно, самовіддано в рамках закону і Конституції. Я можу з повною відповідальністю чесно вам сказати, я ні разу не порушив цю обіцянку і цю клятву. Мені багато чого не вдалося, але разом з командою дещо вдалося. Які я перед собою ставив завдання? Під час виборчої кампанії одним з пунктів команди Козирчука був слоган «Світловодськ – територія без корупції». Я не романтик, і я дуже добре розумію, що корупцію на 100% перемогти не можна. Але максимально ввести в стан пригнічений, як це робиться в провідних країнах, можна. І це моє завдання на сьогодні. Що я зробив першими кроками, коли я не прийшов в Світловодську міську раду і очолив виконавчий комітет? За свої особисті кошти я купив апаратуру, яка зараз стоїть біля вас, напроти вас, і показує в режимі онлайн і сьогоднішню подію. Люди, які залишились вдома, зараз по інтернету все це бачать. Я якраз в відкритості, прозорості є запорука сильної команди. Всі дії, які я вчиняв особисто, вчиняли мої підлеглі, моя команда, ми показували відкрито, потім розміщали на сторінки міського голови, на інших сайтах світловодських. Якщо треба були коментарі, ми їх коментували. Таким чином, в місті почалась формуватись певна інформаційна тематика. Тематика відкритості роботи влади. На початку моєї каденції до мене приходило багато людей з пропозицій, з проханням, з вимогами дати оцінку тим подіям, які відбувались перед виборами. Це пропажа пам'ятника Леніна, розібране приміщення заводу «Калькулятор», порізаний на металолом корабель «Адольф Гітлер». Я написав заяви, і вони пішли в певні правоохоронні органи, але, на жаль, досі ми відповіді не отримали. Потім далі відбувались певні події, і я мусив оперативно реагувати на те, що відбувалося. Десь в грудні місяці до мене зателефонував керівник Укрінбанку і власник там контрольного пакету акцій, сказав: пане мер, у вас великі проблеми, я до вас приїду в місто. Кажу: приїжджайте, будь ласка. Це пан Клименко. Коли він приїхав, він привіз документи, каже: у вас все майно світлогосподу та всі котельні закладені в іпотеку за 6 мільйонів гривень. Ну, я був здивований і вражений. Комунальне майно в іпотеці. Чим опалювати місто, як далі вчиняти? На одній сесії грудневих я доповів це депутатам, і депутати прийняли рішення заборонити міському голові вчиняти будь-які дії, відношені з політрейдом. Політрейд – це компанія, яка в 2001 році разом з Світловодською міською радою заснувала підприємство «Світловодспобут», і з 2001 року, вже 15 років, це підприємство працює в місті. Я подякував депутатам, кажу: добре, ви мене звільнили від прийняття певних рішень, і я дуже вам вдячний. В лютому була спроба 15 лютого захоплення підприємств. От під'їхали депутати, я під'їхав, і ми відстояли підприємство, не дали зайти, там були хлопці з Кременчуга, спортивної статури. Були бувші керівники підприємства, ми не дали їм зайти на підприємство. Підприємство втримали. 16-го була зібрана сесія позачергова в цьому приміщенні, в цій залі. І 27 депутатів одноголосно проголосували за недовіру певним особам.
Єрьомінко і Михайлику, це бувші керівники світлого спобуту. Розуміючи, що пройде весна, пройде літо, прийде осінь і почнеться новий опалювальний сезон, я з лютого почав звертатись з листами до управління поліції в Кіровограді, до прокуратури обласної, до голови обласної адміністрації. Інформувати їх про те, що стан ситуації на Світловодськ побуті у мене особисто як міського голови викликає серйозне занепокоєння. На жаль, оперативного реагування я не побачив з боку обласних керівників. Я вимушений був поїхати на сесію обласної ради, виступав перед обласними депутатами, проінформував їх про ті події, які відбулись і відбуваються на підприємстві, що майно в іпотеці. Потім мені стало відомо вже з певних документів, що частина кредиту 6 мільйонів була через фірму Кременчуську банально вкрадена через конверт так називаємий. Із 6 мільйонів вже сума збільшилась до 7,5. І от як на мене в той час взагалі ситуація по опалювальному сезону 16-17 була незрозуміла. Я виступив на сесії обласної ради, був голова обласної адміністрації на сесії, голова обласної ради і депутати. І попросив їх допомоги, кажу, шановні, будь ласка, або давайте зробимо виїзне засідання обласної ради в нас в Світловодську, або запросіть мене сюди, запросіть прокурора обласного, начальника СБУ обласного, начальника поліції, і давайте якось визначатись. На той час я вже написав більше 30 заяв про скоєння кримінальних злочинів. В березні, спілкуючись з депутатами, я кажу, шановні, треба щось робити. Якось спілкуватись з Політрейдом, а це компанія, яка зареєстрована на Кіпрі. Там кінцеві бенефіціари, дві бабці з грецькими прізвищами, одні 87 років, другі 82. Кажу, шановні, 50 на 50, 50 майно нашої громади, 50 фірми Політрейд. Як на мене, і я це розумію, я людина досить досвідчена, це патова ситуація. 50 на 50, ніколи рішення не може бути прийнято одною стороною. І ось тоді на сесії 24 березня було прийнято рішення, проголосоване, що надати Козярчуку Валентину Валентиновичу право вчиняти певні дії у відношеннях з Політрейдом. Яке я право просив? І що я просив у Світловодської міської ради? Почати вести переговорчий процес, запрошувати їх на зустрічі і якось визначатись в частині майбутнього підприємства. Коли дві сторони, як в даному випадку, створюють підприємство, то вони переслідують певні цілі і ставлять певні завдання. Так от цілі – це заробляти гроші, а завдання – надавати якісну послугу по теплопостачанню мешканцям міста Світловодська. Я написав 5 запрошень керівництву Політрейда, запрошень на загальні збори. Ні на один лист я не отримав відповіді. І ось, уже коли почав підходити опалювальний сезон, уже обласне керівництво зрозуміло, що треба щось визначати. А я десь перед цим уже неділі дві з Дмитрішиним, керівником світлого спобута, з секретарем міської ради Сап'яновим Юрієм Олександровичем, з юристом світлого спобута Літюкою виїжджав в Кіровоград, Кропивницький, виїжджав в Київ, щоб якось ситуацію врегулювати. Тому що от патовість цієї ситуації в тому, що Дмитришин, перебуваючи на посаді директора підприємства, не мав повноваження підписати договори з НАК «Нафтогазом». І от ситуація патова. Мене запрошує, чому я так детально зараз почав з світлового спобуту? От ми якраз зараз на стержні початку опалювального сезону. Я хочу вас заспокоїти, що питання майже вирішені в частині опалення. А от в частині
інших процесів. Я зараз більш детально до цього підійду. Так ось, така ситуація. Дмитришин, гарний керівник, спрацював за 15-16 рік опалювального сезону з гарним фінансовим результатом. 13 мільйонів – це плюс. Але не має повноважень підписувати договірні відносини з НАК «Нафтогазом». Я звертався до Гройсмана, прем'єр-міністра, і виїжджав в Київ. Зустрічався з віце-прем'єром Зубко, віце-прем'єр по Мінрегіонбуду. Збирались юристи. І от юридично ситуація не вирішується. НАК «Нафтогаз» зараз організація, яку контролюють американські інвестори. Отам є рада директорів, в раді директорів 5 чоловік, 5 директорів. 3 американські представника, 2 українські. І ми всі розуміємо, що за кожен товар треба платити гроші. Ми знаємо народну мудрість, що безкоштовним буває тільки сир в мишоловці. І нас, українців, українську націю, підводять до того, що ми мусимо, перше, платити за товар, друге, вести господарство таким чином, щоб максимально зменшувати навантаження на бюджет міста, бюджети сімей, в даному випадку сімей світловодчан. І цю політику проводжу я. Я знаю, що робити, як треба робити. Так от, в частині юридичній. Десь неділі три назад мене запросив з Дмитришиним, бувшим керівником світлого спобуту, заступник губернатора Коваленко. На 17.30 місто Кропивницький по питанням опалювального сезону. Я взяв з собою Сап'янова Юрія Олександровича, секретаря, він представник депутатського корпусу. Дмитришин взяв Литюку Івана Івановича, юриста світлого спобуту. Приїхали ми в Кропивницький. О 17.30 зустріч не відбулася. Представник політрейду приїхав десь о 20.30, вимушені були чекати його. Дочекалися. Перша кандидатура від політрейда Михайлік. Кажу, ні, я не погоджусь ніколи на Михайліка прізвище. Громада міста через депутатський корпус Михайлику виразила свою недовіру. Він не буде. Ми ні до чого не дійшли на тій зустрічі. А ситуація вимагає прийняття рішення. Я звертаюся до губернатора і прошу, будь ласка, Сергій Анатолійович, я прошу прийняти мене в присутності прокурора обласного, начальника служби безпеки. Ще був представник обласної ради, і от ми зустрілись в такому форматі. Це вже напередодні часу ЧЕ, коли НАК «Нафтогаз» має право закривати нам засувки і зупиняти опалення в місті. Проговорили тільки технічну частину питання, що їдьте, визначайтесь, підписуйте протокол, заводьте нового директора, який буде мати повноваження, і він тоді буде мати право підписати знаком договор на поставки газу. Я пояснював і губернатору, і нашому обласному прокурору, і начальнику СБУ, що ситуація непроста в місті. От як на моє переконання, моє бачення, що отут є кримінальні справи, які на сьогодні йдуть, і там, я сподіваюся, що дуже скоро будуть скоро названі конкретні особи, які довели підприємство до такого стану, яке фактично розкрали підприємство. Тому що оці от кредити, взяті потім вкрадені з підприємства, котельні, які на протязі 7-13 року рішенням виконавчого комітету Світловодської міської ради були переведені з комунальної власності, це власність, яка належить вам, міській громаді, в приватну. От шляхом підробки документів. Ці всі справи йдуть зараз. Це після того, як я почав їздити до Києва, коли я зрозумів, що Кіровоград мені толку не дасть. Я поїхав Національну поліцію до хаті Деканаїдзе, до неї не попав, попав до першого заступника.
І повірте, що там не раді ні Козярчуку, ні іншим мешканцям чи ходакам з інших міст. Сидимо, генерал-полковник, і от в нього на обличчі вираз, що ти сюди приїхав? Я кажу, мене прислала міська громада з вимогою позиватись до вашого міністерства на 50 мільйонів гривень. Тоді в нього зацікавленість. Ну, цифра серйозна, да? А які підстави? Я їм показую листи відповіді прокуратури Кіровоградської. Просрочені відповіді на заяви міського голови. От я звертався до обласного управління поліції з проханням розслідувати певні кримінальні справи, дати їм оцінку. А відповіді просрочені, і це вже дає підстави потім звертатись до суду і вимагати компенсацію, фінансову компенсацію на користь міської громади. Тоді заступник включається, давайте, що там у вас по суті. Я розказую, що по суті. Ось дивіться, оце. Верховна Рада, комітети всі, по боротьбі з корупцією, по судочинству, по всьому. І от тільки завдяки тому, що я по 4 рази в місяць виїжджав на Київ, отут наші справи почали йти вперед. То в частині світлого побуту, отут є кримінальні справи. От я вже розказував, що 6 мільйонів кредити взяті, на них нараховані пені, 1,5 мільйона. Частина грошей вкрадена. Це одне. Друге, майно громади, котельні, шляхом підробки документів. Я зараз не буду називати прізвище, от коли пройдуть уже слідчі дії, і потім суд визначиться. Всі котельні, які були в комунальній власності, переведені в приватну. От якби цього не було зроблено, не можна було б взяти кредити 6 мільйонів. І взагалі, оце підприємство, яке було створено, воно було створено незаконно. І з цим боровся покійний Куцевич Віталій, який загинув в цій боротьбі. І от за його поданням суд прийняв рішення вже, що підприємство зареєстроване незаконно. Це перший крок. Що буде зараз відбуватись? От покроково, я не знаю, скільки це займе часу, але я особисто буду йти цим шляхом. Ми виведемо всі котельні з приватної власності назад в комунальну рішенням суду. Це дасть підставу нам скасувати іпотеку, тому що на комунальне майно банк не мав права видавати кредит без згоди громади і міської ради. А кредити взяті тільки в односторонньому порядку. Отаким чином, за певний період, я дуже сподіваюся, що до наступного опалювального сезону ми ці всі питання вирішимо. І в нас тоді на 100% буде комунальне підприємство по теплопостачанню. Це таки юридична і політична частина питання. Далі роботи дуже багато. От той стан підприємства, світловодспобут, який є сьогодні, я сподіваюся, що ви розумієте, що так не може відбуватися. От труби, які подають теплоносії від котелень до ваших будинків, зношені відсотків на 80, на 90. Я дуже боюся, я інформував голову обласної адміністрації, що політичні питання, коли вирішуються підняттям руки чи не підняттям, це дуже просто. Це політичні ігри. А якщо, не дай Бог, почнуть рватися теплотраси, от тоді буде колапс, от тоді буде другий Алчевськ, не дай Бог. То нам зараз треба, от як ми пройдемо цей путь юридичний, закатувати рукава і починати робити там, наводити лад. Міняти труби на попередньо утеплені, в лотках. Ну я почну що? Я проведу енергоаудит в місті і визначимося, де що робити, як, щоб максимально зменшити витрати і зменшити навантаження на ваші сімейні бюджети. Світ дуже швидко йде вперед. До мене вже приїжджали інвестори, які готові вкладати кошти в наше місто і за рахунок побутових відходів опалювати місто. От в тому, що ми вивозимо на смітники, є багато речовин, які йдуть на опалення. Отак опалюється місто Стокгольм і багато інших міст. І от передові країни Європи, Скандинавії, ну це теж Європа, там Сполучених Штатів, вже використовують ці технології.
Оце треба робити, туди треба йти. А я зараз трачу сили з своїми помічниками на те, що ми вирішуємо юридичні оці питання і розгрібаємо ті авнії конюшні, що відбулось до нас. В частині комунального господарства, житлово-комунального, на одній з останніх сесій моєму заступнику по ЖКХ дали оцінку як незадовільна депутата Світловодської міської ради. Ну, знаєте, я не здивований, що така оцінка. Не по факту роботи, а по факту, що починають вибивати заступників з команди Казарчука. От я прийшов на посаду 12 листопада, я прийняв присягу, а команду ми сформували тільки в січні. В кінці грудня був обраний Сап'янов секретарем, а тут до того я сидів один на сцені. І останньо, якщо не помиляюсь, прийшла в команду Щербина. Так чи не так? В січні, да? В лютому. А, в кінці лютого. В кінці лютого. От зараз заслухали звіт Нестеренка і визнали її роботу незадовільною. І рекомендують міському голові її звільнити. Далі група аудита, яку я пропонував і наполягав, що її треба створити, теж робота визнана незадовільною. І теж пропонують скоротити працівників групи аудиту. Так ось я хочу вам прозвітувати, що де б не заходила група аудиту, комунальні підрозділи, це ну, ми з вами там господарі, ви як громада міста Світловодська, а я як ваш представник, то скрізь порушення колосальні. От скрізь, де тільки заходять з групи аудиту, там сотні тисяч, мільйони збитки міської громади. Коли можна щось робити, і робити досить системно і вдало? Коли всі ми разом з вами, перше, налаштовані на те, що розуміння є, що щось треба міняти, так не може все зупинитись. А далі, розуміючи нові технології, починаємо щось робити. От ми одна велика сім'я з вами. Ми збираємо гроші, кожен з вас платить податки в загальну нашу копілку, в міську казну. А потім міський голова, заступники, підрозділи починаємо ці кошти витрачати. І от наскільки ми будемо правильно і економно витрачати ці кошти, настільки гарно ми будемо жити. Це в другій частині. В першій частині, наскільки ми будемо гарно збирати податки, переконуючи наших громадян, що іншого шляху немає. От теж, настільки ми краще будемо жити. То я хочу вам доповісти, що в цьому році, і це не мої слова, це слова нашого фінансиста, начальника фінвідділу, вперше, місто Світловодськ працює без кредитів на зарплату освітянам, лікарям, іншим підрозділам. Це вперше за багато років. От в залі я бачу Наталію Константиновну, вона ці слова підтвердить. Крім того, ми в цьому році набагато збільшили надходження до міського бюджету. Я хочу вам доповісти, що я не палив, поки не прийшов в міську раду, потім почав палити. Ну, трохи так достало мене ситуація. То я їздив по кіоскам, які продають цигарки, і просив чек. Ну, перший час не давали мені чеку. Потім почали давати. Я зараз доповідаю, я вже кинув палити. У мене все окей. Але чеки вже видають інші. Так ось, ми збільшили перевиконання десь близько на 20 мільйонів гривень. Це невеликі цифри. Я б хотів, щоб набагато більше було. Але що вдалося нам? От якраз в частині ЖКХ, де робота признана незадовільною. От коли я прийшов на посаду, в кінці року там близько 4,6 мільйона витратили на водопониження в районі Таборища. От я проїхав там і був вражений. Кажу, шановний, не буду називати прізвище, хтось з нівеліром працював тут чи ні? Та-да. Кажу, та почекайте, ну лотки навіть без нівеліра стоять вище рівня дороги. Лотки – це щоб збирати воду. І організовано потім скидати. Гроші потратили.
Хтось бачить, що там щось покращилось по водопониженню на Таборищі? Ніхто не бачить, мабуть. Ну, я особисто не бачу. Так ось десь таку суму ми потратили на ремонт доріг. Ямковий ремонт, який мені не подобається. Я хочу робити капітально дороги. Міняти зразу бордюри, піднімати люки і ложити гарний слой асфальту. Ото буде гарний ремонт доріг. Але ми зробили дуже багато вулиць в цьому році. Ямкового ремонту. Уже можна хоч якось їздити. Мабуть, уже багато хто забув, що ще в середині квітня у нас по вулиці Героїв України в парку, це бувша Леніна, були ями. І там було їздити не дуже комфортно. Так зараз ці вулиці зроблені. І останню дорогу, яку зробили, це дорога третя об'їзна з Нового міста на Таборищі. І зробили дорогу біля заправки Козирчука, як кажуть депутати. На в'їзді з Кременчуга. Це лице нашого міста. Пам'ятаєте, що там було? Зараз нормально вже можна проїжджати. Ми вперше за багато років почали міжбудинкові проїзди і тротуари робити. Ну, я не знаю, я, мабуть, не помиляю, що за останні там років 15 це не робилося, чи 10. Зараз почали це робити, і є намір робити далі це все. Ми почали міняти, це я за роботу заступника з житлово-комунального господарства. Ми почали ставити нерозберігаючі лампочки на вулицях Світловодська. От починаючи від автостанції, коли в'їжджаю в місто, там уже ті лампочки в 10 разів менше витрачають електроенергії. Це ми працюємо, щоб з нашого загального бюджету міста Світловодська зменшити витрати на освітлення міста. От тільки прийшла команда Козирчука, ми почали на 2 години більше опалювати місто, включати світло. От раніше включати, пізніше виключати. Ну це по факту так же, так. Ми зараз почали облаштовувати для людей з обмеженими фізичними можливостями пандуси, проїзди. Я з ними спілкуюся, повірте, люди світлі. Я отримую масу задоволення від спілкування з ними. І вони не хворі, не обмежені. Я навпаки кажу, от годину-дві спілкуємося, виходжу, набрався багато сил. А спілкуючись начебто здоровими, необмеженими людьми, ну навпаки все, там така енергетика, що аж рве. От в лікарні, підказує Ірина Володимирівна, зроблений вже туалет для того, щоб можна було заїхати на колясці, там є кнопка. Ну, ми елементарні робимо речі, які давно зроблені в Європі. Дивіться, я коли спілкуюсь з людьми, до мене заходять просто. Я не тільки в середу там приймаю раз в місяць, а людина заглядає, каже, заходьте, будь ласка, якщо нема там наради в кабінеті. І почаємо спілкуватися на різні теми. І от основний мій посил, кажу, я сам нічого не зроблю. Разом з вами зробимо дуже багато. От коли ми будемо розуміти, що ми не можемо заморозити ситуацію на місці, що світ дуже швидко йде вперед. От ви бачите, який бюджет нас чекає на 17-й рік, коли держава перекидає все на міські бюджети. Коли в частині медицини будуть оплачувати тільки лікарів, без тепла, без водопостачання, водовідведення, без допоміжних професій, таких як там прибиральниця, а все це на міські бюджети, на наші місцеві бюджети. В частині освіти таке саме і в інші. І от нам, як господарям, треба розуміти, що ми починаємо проводити ті заходи, які дадуть нам можливість нормально жити і розвиватися. Або навпаки, тоді наші видатки будуть перевищити надходження, і ми дійдемо до того, що відбулося в місті Орбіта біля Чигирина. Не дай Бог таке трапиться. То я вас запевняю, що я буду робити все, щоб був перший варіант, щоб місто почало розвиватися. Що мені особисто вдалося? Приїхали інвестори, хлопці київські, це одна українська компанія сільськогосподарська. І 3 доби я їх, вибачте, танцював і переконував, що заходьте до нас. Я вам створю такі умови, що зможете працювати. Це хлопці, які купили маслозавод. Так у них не було питання, скільки податки на землю, скільки там вартість того чи то. Було одне питання, нас будуть кошмарити силові структури чи ні? Кажу, ні. Запевняю, що ні. Запросив начальника податкової, начальника служби безпеки
І хлопці купили завод, зараз його запустили, вже ви бачите бікборди, да? Світловодське молоко, кефір. Мало того, вони почали працювати, і в них є наміри будувати новий цех мороженого. Це близько 400 робочих місць, це податки, це оті кроки, які дають сподівання і надію, що місто наше буде відновлюватись. Тому що в усьому світі основне – це створення робочих місць, економіка. Так от в частині у ЖКХ, я не знаю, може це суб'єктивно, але от Нестеренко спрацювала так, що, на моє переконання, до цього так не працював ніхто. Це при тому, що мене переконували, що людина без досвіду, та не варто брати. Вперше за багато років виготовлені документи на сміттєзвалищі. Вперше. От воно не мало статусу, його не було юридично. Скажіть, будь ласка, в цьому році там, ну, трохи був димок, але воно не горіло, як в прошлому, позапрошлому році. Ми підійшли до того, що в нас кладовище закінчується біля керамічного заводу. От Нестеренко зараз виготовлює документи далі на полігоні, на кладовищі. Стояла тумба напроти міської ради з-під пам'ятника Леніна. Прибрали тумбу, ні копійки з міського бюджету не заплатили. Тумби нема. В цей час Кернес в Харкові заплатив 1 700 000 грошей харківчан за те, щоб прибрати тумбу. Поставили пам'ятник Небесній Сотні. Посадили першу клумбу в місті, тому що зелене господарство попередніми розрушено, підказують, знищено і продано все. От ми зараз починаємо збирати все потрошки. Взимку є плани в бомбосховищі виростити розсаду і з весни починати садити. Уже 6 чоловік взяли на роботу. Починаємо в парку вирізати кущі, бачили, да, проїжджаєте? Розчищати трохи парк, щоб приводити все в порядок. Я взяв директорів і повіз в Олександрію до Цапюка Степан Кирилович, директорів шкіл. Отуди ми їхали, я мовчав. Приїхали, походили по школах, по садочках, зайшли в ЗАГС Олександрійський. Ну, от були вражені всі, директори всі. Потім пообідали, їхали назад, дуже багато було питань, спілкувалися. Кажу, шановні, оце все можна зробити, якщо ви будете приходити до мене, як господарі своїх шкіл, переконувати мене, а я буду ваші думки бачити, що вони правильні, потім я буду допомагати всіми силами вам. Тільки в такому форматі ми зможемо щось робити. У нас все відбувається навпаки. От в січні місяці, 21 день, наші діти були на канікулах вимушених. Просив, будь ласка, прикрийте в школах засувки. Це наше з вами тепло, це наші з вами гроші. От, всі, хто сидить тут. Ми збираємо податки, от скидаємося в загальну казну, а потім витрачаємо. Холодно вчителям, кажу, я за свої гроші куплю УФО, якщо треба. Так ось, 15-й рік і 16-й. В 16-му діти не вчились? В 15-му вчились, січень місяць. В 16-му на 423 тисячі гривень витратили більше. Ну скажіть, будь ласка, це нормальна економіка чи ні? Зараз начальник управління освіти 5 місяців на лікарняному. Ну я йому щиро бажаю здоров'я, хай він виздоровіє і виходить на роботу. Ну але так не може відбуватись. Я сьогодні заїхав в маркетоп, і мені жіночка, одна вчителька, передає записку. Кажу, може ви, ну не знаю, може вона в залі тут є? Каже, я не вийду виступати, зачитайте її, будь ласка. В примусовій формі прізвища називати не буду. Зібрав завучів, директорів шкіл, вони в примусовій школі вчителів і заставив всіх їхати до Києва на Майдан з плакатами і вигукувати недовіра меру. Дзвонили вчителі і просили зарадити. Зупиніть, будь ласка, автобуси. Ну, автобуси зупиняти не буду, нічого робити не буду. Я хочу сказати, що якщо ми хочемо бути незалежними, вільними, Добре, брехня, да. Давайте не скадувати, я потім відповім на всі записки. Я кажу, що мені передала жіночка сьогодні в маркетопці. Шановні друзі, давайте я почну спочатку.
5 місяців начальник управління освіти на лікарняному. Зараз склалася ситуація, коли в управлінні освіти немає ні одного спеціаліста. Я туди завів зараз виконуючого обов'язків. Ви вийдете на сцену, виходьте, будь ласка. Добре, будемо продовжувати. Я потім відповім на всі запитання. Давайте поспілкуємося з такого приводу. Отой випадок, коли на 423 тисячі витрачається наших з вами коштів більше, ніж за січень 15 року, коли діти вчились. Скажіть, будь ласка, вас це влаштовує чи ні? Мене особисто ні, тому що так господарство не ведуть. Так не ведуть сімейний бюджет, і бюджет міста так не ведуть. Що треба робити? От що побачили директори шкіл в Олександрії? Перше. Побудовані котельні біля шкіл і в садочках, які дали в рази менше навантаження на бюджет міста і на бюджети батьків. Друге. Що-що? Побудую, повірте, все побудую. Якщо не буде супротиву, все зроблю. І переламаю супротив. Далі, що побачили в Олександрії? Утеплені стіни, поміняні вікна. І це все за рахунок того, що там максимально раціонально витрачаються бюджетні кошти. Оце той шлях, який я буду перше пропагувати. Друге, буду йти вперед по цьому шляху. Третє, буду всіх вас переконувати. І саме основне, що тільки з вами ми зможемо разом поміняти життя на краще. В неділю Нестеренко відлітає до Іспанії з Олександрійської делегації, які там стоять завдання і питання. Цапюку Степану Кириловичу вдалося вже підписати з одним із іспанських міст угоду про партнерство. Якраз європейці готові з нами співпрацювати тоді, коли ми готові. Коли ми не витрачаємо тепло на вітер, не пиляємо бюджет, а бюджет ще пиляють, мені ще не вдалося все перекрити. Коли ми готові до нормальної співпраці, от тоді приїдуть до нас і будуть нас вести туди, куди треба. От я вчора дивився передачу Савіка Шустера, пішов у відставку Михайло Саакашвілі, двічі президент Грузії. Так ось Грузія за Радянського Союзу була сама корумпована республіка. Там гаїшник навіть не виходив на трасу, йому привозили все додому. Зараз, він там уже не президент, але ті засади і ті правила, які він започаткував, вони працюють в Грузії. То країна, яка сьогодні вважається європейською країною по моралі, по суті, по розвитку. Шановні, поки ми не зрозуміємо, що є певні правила, і от якщо я захочу підкинути цю бутилку, скажу, зависне, вона не зависне, вона впаде. Отакі правила точно в соціально-економічному розвитку території міста. І поки ми не почнемо на засадах моралі вчиняти всі дії, нічого не вийде в нас. З приводу нашого міста. От коли я прийшов на посаду міського голови, другий раз я поїхав в область, і там от підводились підсумки роботи чотирьох міст обласного значення. Це Кропивницький, Олександрія, Знам'янка, Світловодськ і райони. От їх всього 18. Так місто Світловодськ було на останньому місці по підсумкам соціально-економічного розвитку. Показники. 18. Ми тоді збирали податку на одного мешканця, податку акцизного, це горілка, цигарки і бензин. 42 гривні. Олександрія, Знам'янка, Кропивницький, десь 170. Ну, я так відшуткувався, кажу, ми тут живемо мормони, ми не палимо, не п'ємо і їздимо на велосипедах. Хочу вам доповісти, що за цей рік, втричі ми збільшили надходження по акцизу. І це дійсно, це цифри. Розумієте, можна казати все, там брешеш, не брешеш, як оця сторона розказує. Це цифри. По
підсумкам соціально-економічного розвитку ми на другому-третьому місці. Зараз Світловодськ. І це результати роботи команди. Це дійсно ті показники, які є на сьогодні. Вперше за багато років у нас є залишки на рахунку. Є кошти зараз. Ми в цьому році більше витратили на управління освіти, на охорону, на медицину і на інші напрямки. От як пілотний проєкт ми побудували котельню біля спорткомплексу і басейну, і зараз її запускаємо. І повірте, що там виграв наш світловодський підприємець, були претенденти Запоріжжя, Дніпропетровськ і Світловодськ. Він запропонував на 30% нижче тариф, ніж тариф НКРЕ. Ну скажіть, це кроки вірні чи ні? Якщо місто буде на 30% менше платити тому, хто надає послуги. Це тільки перший крок. А далі, от у мене з командою є наміри і бачення провести енергоаудит. Є тепловізор, такий прибор, це взимку робиться. От проходиться по всьому приміщенню, і там, де містки, де тепло, ну фактично, де ми гроші втрачаємо, там визначається, і потім там утеплюється приміщення. Міняються вікна, чаша басейна утеплюється. Це те, що дасть в рази скорочення видатків. От в частині всього господарства міст. Коли ми подаємо з котельні, яка нас підстрої, аж на 8 березня тепло, це майже 2,5 кілометра, і там половина труб розізольована, ну повірте, це марнотратство. Так не мусить бути, коли собаки взимку сплять на теплих трасах, і там розтає в мінус 15, льод, сніг, все розтає. Ну не може це відбуватись довго. Я коли їжу по нашій області, по нашій країні, то повірте, я багато їздив по бізнесу, подорожував по світу, ну нема таких земель благодатних. Чому ж ми такі бідні тоді? Був в торгівельно-промисловій палаті в Києві. От спілкувався посол Китайської Народної Республіки, посол Туреччини, депутати Верховної Ради були. От виступає посол Китайської Народної Республіки. Каже, ми зараз будуємо шовковий шлях, щоб поставляти товари з Китаю в Європу. В Європі 2 мільярди самих багатих людей. Ну, людей, які купують товари. Їм потрібен ринок. Каже, ми звернулись до турецького уряду з проханням дозволити нам провести реконструкцію залізної дороги Турецької Республіки. Каже, за 3 місяці ми отримали дозвіл. Вклали 178 мільярдів доларів. Зробили дорогу і зараз маємо шлях, кусок шляху. Звернулись до вашого уряду, ще попереднього уряду. Каже, 2 роки не можемо отримати дозвіл. І нас підводять, що дайте гроші, ми зробимо самі. Вийшли на каву-брейк. Посол гарно розповідає російською, спілкується. Познайомились, я представився. Він каже, пане мер, починайте щось робити самі. От ставте стрімянку, вкручуйте лампочку, а ми напругу подамо. І з ким я не спілкуюся, от я розказував там за Польщу, з мене сміялась ота частина, яка прийшла, підтримки в лапках. Начебто я розказую смішні речі. Так Польща в 90-му році була в 10 разів бідніша, ніж Україна. Зараз там зарплата 1000 баксів. От ми падали, а вони йшли вперед, розвиваючись. Прибалтика і всі остальні. Спілкуюсь, виступає посол Туреччини. Це ж на тому заході. Каже, ми купуємо зерно по Дніпру, забираємо його. Баржа ріка море. Каже, до Дніпродзержинська осадка повністю, а в Крим тут вище 60%. Треба поглиблювати фарватер. Каже, ми розробили проєкт, уже є все. Звернулись до вашого Мінтрансу. Дайте гроші, ми зробимо самі. Але захід закінчився, десь 80% присутніх були впевнені, що Україна відбудеться. Так от там мені посол Китайської Народної Республіки сказав одну фразу, що ви приречені бути багатими і успішними. Не будете, а ви приречені, тому що ви в центрі всіх економічних інтересів світових. Через вас проходять торгівельні шляхи, економічні шляхи. У вас землі шикарні, у вас все є, ресурси все є.
Тільки починайте по правилам жити. Я трохи відійшов від міського господарства. Я вибачаюсь. З приводу світловоспобуту хочу підійти до того, що зараз і що буде далі. 4 листопада я вимушений був їхати до Києва і почати вести перемовини з політрейдом. Як це відбувалося? Значить, перша пропозиція, Михайлик сказав ні, категорично ні, тому що Світловодська міська рада проголосувала за недовіру. Друге прізвище ні, третє ні, потім прізвище нейтральна людина, яка не з Києва, не з Світловодська, це московський Сергій Володимирович, місто Суми. От він протоколом зборів засновників, затверджений директором. Зараз він зайшов на підприємство, я його позавчора о 8-й годині представив колективу. Сказав буквально дослівно, що дуже сподіваюся, що разом з колективом їм вдасться покращити результати роботи опалювального сезону 15-16 року в частині фінансового результату. Дуже сподіваюся, що сезон опалювальний пройде без колапсів, що ми будемо мати тепло в своїх помешканнях. А от за наступний міжопалювальний сезон і період будемо проводити певні заходи, тому що ці заходи нам край необхідні. Знову ж таки, от наводячи приклад міста Олександрії, там ЦПКу вдалося ситуацію і переламати, і сформувати таким чином прогноз, що вони з командою йдуть вперед. ЦПК – 3 терміна на посаді міського голови. І в нього колосальний досвід, він ще був один раз народним депутатом. Там все добре. Йдуть вперед, роблять котельні, будують. Дороги давно побудовані, ми тільки починаємо це робити. Я дуже сподіваюся, що нам разом з вами вдасться ситуацію переламати. Я не строю ілюзій, що ми повернемо ті підприємства, яких вже немає. Набагато швидше пішли технології вперед. Але якщо в місті буде нормальна ситуація, економічна, інвестиційна, сюди прийде інвестор. І вони побудують нові підприємства. Тільки якщо будуть певні правила. Дуже багато зараз в світі вільних грошей, які шукають, де можна працювати. Я десь місяця два назад був в посольстві Туреччини з прес-аташе. Спілкувались близько 2 годин. І отак спілкування каже, що ситуація погіршилась інвестиційно. Десь близько 3 місяців не було ні одного звернення від турецьких підприємців з пропозицією зайти на Україну з інвестиціями, з проєктами, з якимись. Я вірю, що ми зможемо поміняти ситуацію. От разом з вами, всій країні, з вами разом розбудовуючи міську громаду. Тому що якраз ми от будуємо Україну по факту. Будуючи громаду міста Світловодська, ми будуємо Україну. Якщо в нас будуть певні правила, мораль якась буде, економіка, то все в нас відбудеться. Я зараз буду відповідати на питання, тут надійшли питання, а потім, якщо будуть усні, буду теж відповідати. Скажіть, будь ласка, коли буде працювати басейн? Доповідаю, басейн вже набрав температуру близько 27 градусів, і він вже готовий до запуску. Там ще є питання чисто документальні, але я сподіваюся, ну, декілька днів і він запрацює. Які я ставлю завдання перед начальником управління? Максимально завантажити басейн. Самі абоненти будуть недорогі, ми будемо доплачувати з міського бюджету. Але в мене велике прохання до вас, і передавайте, будь ласка, вашим знайомим, рідним, ми будемо по максимуму його експлуатувати. Проводити і змагання, і для дітей канікули. Він буде завантажений по повній басейн. От ще раз хочу сказати, що ми там будуємо
котельню альтернативну. Оце перший пілотний проєкт. А на майбутнє от в планах максимально переводити місто на такі котельні, які здешевлять саме опалення. Возле мусорних баків по вулиці Нагорна, Леніна, 11-9, куча мусора. Ну, приберемо мусор. Запевняю, приберемо. Взагалі в місті грязно. Ну, а мені кажуть люди, що стало чистіше за останній рік. Брешуть? Ну, листя валяються, листя падають, так, листя падають. Ну, не я ж винуватий, що вітер на другий день. Коли почнуть асфальтувати в дворах? Доповідаю, вперше за багато років ми зайшли в двори і почали асфальтувати. Ну, так чи не так? Скажіть, будь ласка. А? Шановні мої світловачани, ні копійки грошей ми не отримали на дороги з міста Києва. Все, що ми потратили, це наші з вами кошти, які ми зібрали і потім вклали в дороги і в міждворові проїзди. Скажіть, будь ласка, ми можемо зробити все за один рік чи ні? Давайте так, можемо? Ну, зайдіть, будь ласка, до мікрофона, виступіть, розкажіть. Я не зрозумів, сумки з чим? Уважаємий Валентин Валентинович, зробіть добре діло для всіх світловичан. Встановіть роботу фонтана возле ДК. Доповідаю, проєкт по благоустрою оцієї частини міста виграв львівський студент. Ви, мабуть, бачили на сайтах, да, проєкт той? Які в нас плани на слідуючий рік зробити повністю від вулиці Приморській, от, наш палац культури, до спорткомплексу, оцю територію, викорчувати старі дерева, прибрати старі бордюри, прибрати асфальт і зробити тут європейську частину нашого міста. Зайдіть, будь ласка, на сайт, там є проєкт цього хлопця львівського. Брали участь наші архітектори, але виграв якраз студент з Львова. Там є доріжки, там є скамейки, там є місця для відпочинку матусів з дітьми. Ну, це такий от вже європейський кусочок нашого міста. І таким чином ми покажемо приклад, куди ми будемо йти. На сьогодні ми від ринка Світанок до Леніна 106 зробили частину тротуару. Я дуже вдячний тим підприємцям, це за кошти підприємців, які відгукнулись на прохання влади, це ініціатива Нестеренко, і отам уже кусок зроблено. Ми в цьому році зробили кришу на мерії, багато критики відчув свою адресу. Але я глибоко переконаний, що інвестор в оту головну те головне приміщення міста, в мерію Світловодська, в такому вигляді, як вона була, не прийшов би. По яким критеріям перше враження інвестора складається? Перше – це дороги, друге – це сама мерія, в якому вона стані. То та ржава покрівля, вона мене дратувала страшно. Зараз там нормальний герб уже покрашений, нормальна криша. На слідуючий рік ми зробимо фасад. І зробимо повністю цей сквер. Як перший крок до нормального європейського міста. І потім разом будемо господарювати. Зачитуйте тут. Навпроти третьої школи потрібно упорядкувати останоку, привести в належний стан.
Шановні друзі, може, оці робочі питання ми не будемо зараз розглядати. Все-таки я звітую за рік своєї роботи. Я б хотів би, щоб ми більше отут питань політичних, питань моралі, питань, куди ви бачите, щоб рухалась громада, яким чином ми будемо розвиватися. От зараз дуже багато таких от думок вітає, що меру пора відставку. Повірте, я не боюсь відставки. І я готовий разом з депутатами піти на нові вибори. От депутати там, ми тобі зробимо імпічмент. Да раді Бога, якщо є підстави, зробіть. Але в мера паралельно, є теж право зібрати, а до мене звертаються вже громадські організації, 10% підписів виборців і на вибори разом йдемо. І тоді якраз от виборці дадуть оцінку роботі меру і депутатів. Я не чую. Шановні друзі, будь ласка, хто хоче виступити, виходьте сюди і будемо спілкуватися. Я не заперечуйте з приводу цих робочих питань. Я провожу кожен день наради зранку, приносите ці записки до секретаря, ми все розглядаємо. І в нас в планах є ремонти і тротуарів, і дорожок, і доріг, і остановок, і все інше. Будь ласка, прошу вас. Мікрофон функціонує, так? Я представник Вільної, тобто Нахалівки, а стара назва Серлівка, Володимир Іванець. Турбує нашу громаду сміттєзвалище міське, де фірма Козирчука впродовж більше 10 років викидає відходи від тварин. В тому числі вони і хвороби там закладені в цьому. До цих хвороб ми проводили раніше в селі Андрусіївка звернення до фірми Козирчука, де були викинуті теж трупи свиней, яких собаки розтягували. Потім у Григорівці така ж кампанія була, де люди схватили таку красиву назву хвороби, як рожа. А відповіді ми не отримали. Хоча ми запрошували і кременчуцького прокурора, і з Кировграда екологія приїжджала. На посейден цього нема. Це до слова просто я сказав. По Світловодську. У нас ситуація, що ми з нашого села не можемо виїхати на Світловодськ. Баюра, що по вулиці Комарова, вона при всіх міських головах і при всіх депутатах все більше і більше. Нині тепер машини не можуть проходити, в тому числі і автобуси. Таким чином, прошу відповісти на ці питання. Стосовно мене, то я вважаю роботу міського голови незадовільною, тому що згідно закону про місцеве самоврядування, міський голова відповідає за всі дії громади Світловодська. І бездіяльність також. По кладовищу, що на горі, я звертався до засобів масової інформації щодо неподобства. Справа в тім, що могилу мого тестя, учасника визволення Кіровграда, засипали смітником. І по сей день питання це не вирішено. Таким чином, вважаю, підкреслюю ще, що роботу незадовільною міського голови. Це з приводу вивезення сміття на сміттєзвалище, так? І з приводу могили вашої тестя, так чи ні? Відходів тваринницького, відходів. Я почув, добре, шановний, відповідаю. Рік тому я передав бізнес в управління юридичної компанії, це перше. Друге, наскільки я володію ситуацією, то близько 10 років підписані договори з утільзаводами Хорольський і Кіровоградський. І залишки тваринні збойні вивозяться туди. З приводу могили вашого тестя, чи хто там що засипав, напишіть, будь ласка, заяву. І я вам обіцяю, що ми розчистимо, якщо там засипано сміттям чи чимось. В кого ще питання, будь ласка? Прошу. Тут у залі багато пенсіонерів. В основному 80% присутствують пенсіонери. Ви як доповідаєте і розказуєте, от ми з вами, і моя команда. Що це є ваша команда? Я розумію, депутатський корпус – це ваша команда, чи хто ваша команда? І я ж дивлюся кожен раз ваші засідання, що там тільки робиться.
Ви там нікого не слухаєте, ви все одно свою політику там. І депутати як два лагеря. Одні голосують за, другі проти. Ну ви все одно, я так поняла, що ви чоловік дуже мстительний. І будете доказувати своє завжди, і не будете нікого слухати з тих депутатів, хто проти вашої мнення. І останнє питання. Що ж ви вирішили по Нестеренко? Більша частина депутатів виявила їй недовіру. А ви її в Іспанію відправляєте. І мені ваші слова понравились, як ви сказали. Не обращайте внимання, Анна Павловна. Будемо разом іти на перевибори. Оце я запам'ятала ваші слова, які виразили недовіру. Так куди ж ми йдемо? Тепер, опять же, про неї. У нас у дворі, я живу по Приморській 54, 15 років я там живу. Ще такого листя, такого сміття не було. На два дома одна єдинствена дворничка. І та вже пішла. Ви колись на сесії ж розказували, що ви збираєтесь Диму Павловича убрати. Коли ж ви його уберете? Я до нього 4 рази ходила за дворника. Тоді в нас тепла не було в 56-му домі, 8 днів ходила. Все обіщаю, нічого не робить. І ви розказуєте, що Нестеренко чуть ли не пуп землі. А Дима Павлович, відповідьте, буде він робити чи ні? Ви казали, що ви його звільните. На сесії я чула. Я почув. Все, у мене більше. Дякую. З приводу роботи з депутатським корпусом. На першій сесії, от на цій трибуні, я сказав, що моя партія – місто Світловодськ. І закликав депутатів приєднуватись до цієї партії. На сесіях виникає багато питань, і депутати – це ваші обранці. І кожен має свою думку. І згідно своїх переконань приймає те чи інше рішення. І я поважаю рішення кожного депутата. Якщо наші думки і рішення не співпадають, дослівно кажу, що я запрошую депутатів, і не тільки от у цьому залі, сідати за стіл і визначатись, куди ми будемо вести місто і громаду міста Світловодськ. Якщо ми визначимо спільний шлях, йдемо спільним шляхом. Якщо у мене є свої переконання, і я бачу, що вони вірні, то повірте, я буду перше переконувати своїх колег-депутатів. Друге, вас інформувати, куди я буду йти. А от на слідуючих виборах ви дасте вже оцінку. І Дієм Козарчука, і депутатів. З приводу Діми Палича, він є керівник підрозділу юридично. І я його поневів на роботі тільки тому, що було рішення суду. Я законослухняний міський голова міста Світловодськ. Так ось, якщо я буду направо і наліво звільняти, то тоді міський бюджет, це ваші кошти, буде втрачати дуже багато. От на сьогодні близько 600 тисяч втрати міського бюджету. За те, що були звільнені Письменний, Кармаліта, Задоя, Гаврилюк. Вони поновились по суду і зараз з міського бюджету будуть відшкодовувати їм їхні прогули, вимушені. Ви хочете, щоб я так вчиняв? Я не буду цього робити. Вам уже сказали. Будь ласка, ще які запитання? Валентин Валентинович, там моя записочка. Я живу в тому домі, де територіальний центр, ну і де дом, де кафе Лілея. Перший вопрос. Я прошу вас, дуже прошу, і от ці всі жителі Світловодська, туалет возле автостанції. Приезжают гости, работники, люди, сельские жители. Там куча на куче, и куча их погоняет. Это поэтому. Теперь, когда была встреча Картенко возле фонтана, кто там был, он многое обещал. Но там мало было людей. И вот эта дорога от Юбилейного сюда, до территориального центра, то там сделали. Там был мастер или бригадир. Почему они не сделали асфальт сюда же, по дороге от подъездов? Идут дедушки, бабушки, люди, которые поднимали после войны разруху. И даже ну, в кафе уже даже автобус, пазик ехал, ну, упоминали там или после похорон.
Очень часто приезжают водоканал, ну, колодцы чистят. И там же, ну, контейнера мусорные. Там страшное дело. Под носом контейнера летят с этажей окурки, бутылки. Ну так люди, понимаете, люди. Говорили, понимаете, говорили. Они... Добре, я вас почув, дякую. Вот посмотрите, посмотрите там, прямо возле подъезда сделали домик для кошек. Я заїду обов'язково. З приводу асфальтування міждворових проїздів. З приводу асфальтування. Як все відбувається? Ми збираємо кошти в бюджет. Якщо у нас є перевиконання, ми сідаємо на сесії, депутати розподіляють ці кошти по певним напрямкам. Якщо депутати затвердили частину коштів виділити на асфальтування проїздів і вказали адресу, тоді ця робота виконується. Не можемо ми за один квартал чи за один рік зробити все. Але наміри є заходити і біля лілеї, і все місто є наміри ремонтувати. Прошу вас. Можна мені слово? Дякую. Прошу. Валентин Валентинович, люди добрі, треба починати з себе. Що ми з вами зробили, щоб у нас світловодство було краще? Аж нічого. От жінки ми вашого возраста, мого возраста, обіжаємося на мусор. От кого це залежить? От нас. От я представитель частного сектора. Наш мікрорайон в центрі, спецстрой, квартал 10. Наша квартальна замучилась уже. Я уже замучилась. Приносять мусор і вибрасують в яр. Тоді що я зробила? Квартально вже сил нема. У мене нема сил, но я п'ю таблетку і виходжу. Стоїм, беру підприємцей Брагинського, Костіка Жучкова, сама, Свистунова, там в мене цілий список. І кажу, ти їздиш по нашій дорозі, вибрасуєш мусор? Ні. Так, плати мені за дорогу. В бюджеті грошей не було. 1200 дав Саєнка, Брагинський 100, я 200, Костік Жучков 500. І ми насобирали 2380 гривень. Тоді йду в кабінет до Казарчука. Даєте йому хабаря. До Плохотнього. Піднімаю Анну... Нестеренко, вона до нас приїжджала 4 рази. Плохотній день і утром, і вечором був. Що ми зробили? В бюджеті минула влада ні копійки не дала. Катенко присутствує тут. Філоненко, перший комунальщик в городі був. Я не знаю, він тут чи ні, но на кожній сесії я йому давала прочухана. В ітогі що вийшло? Ми договорились в кабінеті, це робочі питання, договорились з Плохотнім. І що ми зробили? Підсипку дороги. Вони дали нам трошки з бюджету, але в це час в бюджеті грошей не було. І ми свої оставили. Тепер в августі місяці ми писали бумагу на ім'я Філоненко, ось вона у нас, і просили зробити, освітлить ліс. А на це була програма. А програма освітлення по спецстрою з Кіровограда, ось мені прийшла бумага. При Катенко перечислили 58 тисяч 500, в тому числі освітлення Крупської лісу. Спасибо Плохотньому, но його Катенко чогось зняв. Він провів, а гроші куди ділись, не знаю. А перший комунальщик був Філоненко. Тепер
У мене є калькуляція одної фари, яку треба поставити над лісом. А нам треба всім. Над лісом вона по калькуляції стоїть 2002 гривна. Куди Катенко з Філоненко ділить ці гроші? От тепер, товариш Казарчук, не осталось от підсипки, а нехай Катенко і Філоненко сложаться і купять нам фонарь за 2002 гривни. Іначе подамо в суд і заставимо виплатити нам 58 тисяч. А тепер, люди добрі, ще вопрос. Скажіть, зачем нам оце? Катенко не сработався з Гаврилюк. Це не наш вопрос, це є суд. Її встановлюють. Чого Козарчук? Я за його не голосувала, я за укроп не голосувала. Но я вам скажу, чого Козарчук должен зараз з бюджету виплачувати 184 тисячі. Якщо він зараз і депутати, ви сидите, якщо ви зараз знімете эту Анну Нестеренко, вона для мене дочка, но тут вона на посаді. Ви скажіть, Філоненко був на мусорозвалищі Павловки? Ні. Катенко був, а це йде 5 год, 10 год, 15 год назад. А він робить год. Я його не захищаю. Но Нестеренко туди їздила, до нас на мусорозвалище їздила, в Павловку документи почала. Може, вона і не доробила їх, бо веселка показувала. Но вона почала робити, і виходить, що ми дурні, понимаєте, в повному смислі слова. Ми повинні наші гроші виплачувати з бюджету. А чого Катенко тут сидить, і чого з його не взяти і виплатити гроші за Гаврилюк? Я вважаю, оце треба рішати питання по суті, а не брати на сесіях. Я, наприклад, депутатам, депутатський корпус на второй, по-моєму, сесії сказала, ми кожному з вас дамо оцінку. Тепер, оце влада наша, це одне. Касьяна, тобто Сап'янова тут нема, але він координує роботу між ними. І я вам скажу, Каспаров для нас, пенсіонерів, добро робить. Оце депутат Царичанський добро робить законами этот, Марк Сіромаха. Мені нравиться і вам, по-моєму, повеселки. Які закони? Мальцева просила, щоб вулицю Крупську підсипку зробили. Казарчук мене позавчора в кабінеті приймав. Він... І обнімав. Не обнімав, я вже старенька для об'ятій. Но якщо ми будемо з себе починати, з гуртом будемо робити, то і депутати, ви подивіться, з якою повагою Каспаров робить для нас новогодні праздники. Він не ділить, що це його фракція, а то другого фракція. Ми всі пенсіонери йдемо в ДК, і виплясуємо, чаї п'ємо і приймаємо від його подарунки. І виходить, що ми, чого ми так живемо? Бо ми дурні. Спасибо. Шановні друзі, я просив би, щоб прізвища не називали. З приводу звільнення Гаврилюк, питання було винесено на сесію. Воно не було проголосоване, щоб виплатити їй цю суму. І зараз управління економіки, 11 працівників, залишаться 2 місяці без заробітної плати. Просто по факту. Це управління підрозділ Світловодської міської ради. Тому що вона була звільнена з того управління, і якраз з бюджету того управління зарплата буде виплачена. Прошу питання.
Значит, мне сложно, конечно, после такого пламенного выступления задавать себе вопросы. Но меня интересует вот такой вопрос. Вы когда шли... Вы глава громадской рады, да, я так разумею? Считайте пенсионер Павлов. Не, я бачу, що ви голова. Ну, голова, Фейсбуки, все понятно. Там, голова, да. Дуже вдячний, що вийшли до виступу. Спасибо. Значит, у мене вот какой вопрос. Ви коли йшли на вибори, ви постійно говорили о том, що ви будете сокращати численность адмінуправлінського апарату. Я цього не казав. Не ви говорили об этом. Я цього не казав. Значит, вот когда ви прийшли, сейчас ви увеличили численность где-то человек на 30, по-моему, да? На 140. Да нет, на 30 у меня была информация такая, вы увеличили. Теперь меня интересует, вы увеличили численность, причем эти люди не прошли конкурсный отбор, как положено по закону, не приняли присягу, а на договорной основе с вами принимают на работе. И вы устанавливаете им оклады. Вот меня интересует вопрос, почему в нарушение законов Украины вы принимаете этих людей? И почему минуете вот именно конкурсный отбор? Дальше. Меня второй вопрос интересует. Почему вы принимаете людей на работу, не только не прошедших конкурс, но хуже того, не имеющих даже навыков административной работы, имеющих только среднее образование? Это ваш зам по ЖКХ Нестеренко, который вы приняли на работу. Много претензий к ней. Вы ее хвалили, там она вот такая хорошая. Ну, все правильно. Но прошлая зима, мы задыхались все, ползали по снегу. В коллапсі були мусор, грязь, сніг. Вона прийшла в кінці я зими. Я просив би не перебивати поки. Вот. Второе. Лето, все лето. У нас амброзія, ми не могли нікуди від неї деться. Другі питання комунальні, які необхідно рішати, вони не рішаються практично. Да, вона не може їх рішати, тому що у неї образування немає. Вона знати не знає, як треба працювати на цій должності. Это во-вторых. Поэтому здесь надо еще опыт иметь для этой работы. Поэтому здесь бы хотелось так. Если депутаты приняли решение, то уж будьте добры, выполняйте. Не ставьте себя над депутатами. Вот эти вот вопросы я бы хотел, чтобы вы все-таки дали ответ. Дуже вдячна вам за запитання. Починаю з останнього. На сесії депутати проголосували недовіру Нестеренка і її звільнення. Що каже закон? На протязі 5 днів міський голова або підписує цей проєкт рішення, або ветує його. На підставі поданих мені службових записок я це рішення заветував. Що тоді відбувається далі? На протязі 2 неділь міський голова збирає сесію і депутати або долають вето, або не долають. Я зібрав сесію, виніс 2 питання по аудиту і по Нестеренко. Депутати ці проекти з розгляду зняли. Все, крапка. Тепер з приводу... Ви зрозуміли, що я розказав, чи ні? Голова громадської ради, дивлюсь, ви... Зрозуміли, да? Дякую. З приводу призначення без конкурсу. Мене щомісяця перевіряють СБУ, прокуратура, і ні одного зауваження з приводу призначення на роботу в мене немає. І повірте, що я за цей рік став досить... уже досвідченим чиновником. Хоча мені це не зовсім подобається, але я граю по тим правилам, які від мене зараз вимагає життя. І я не дам підстав ні депутатам піймати мене на чомусь, ні тим більше тим службам спеціальним. Я кажу ще раз, що от ходять в повітрі отакі от там флюїди, що давайте недовіру, давайте відставку. Та велкам, давайте, по суду потім поновлюся і підемо разом на вибори. Але підстав не дам. Прошу запитання. Світлана Ніколаєнко. Значить, вже не вперше ви на своїх засіданнях гарно розповідаєте, як у нас розквітає місто. Позавчора я йшла з роботи, і ви знаєте, майже не вбилася між 10-ю школою, туди спускалася до АТБ. І оці казки, ну тут зібралися дійсно жителі міста, які тут живуть. Багато хто вже виїхав, але ми дійсно хочемо жити в нормальному місті. Ви порівнюєте з Олександрією, я думаю, що там люди і вночі виходять і гуляють. А у нас можна і в калюжу потрапити так, що з неї не вилізеш, бо вже, мабуть, 3 місяці листя, де інколи валяється, і ніхто ним не займається. Це перше. По-друге, ви розповіли, що частково відремонтовані дороги,
Але як ми знаємо, що депутати майже словесно б'ються з вами за виділення коштів, і вони витрачаються не в тому розмірі, і не там, де планово повинні витрачатися, ви це, як би то, не заперечуєте, бо немає звітів. І дійсно, що складається таке враження, що ви робите це, як то кажуть, губи красили, шею не мили, але все у нас чудово. Ну, пані Нестеренко, яка дійсно не за фахом працює, всі про це вже знають, і ви знаєте, вже і не смішно, що склалася така у нас в місті ситуація, що люди не за конкурсом, а не знаємо, з яких причин ті ж самі органи погоджуються з вашим таким керівництвом. Але ми їй дуже вдячні, що вона виділила нам кладовище, на якому всі ми рано чи пізно опинимося. Це друге питання. Третє. В мене взагалі багато питань, але я так одразу помітила, що Надія Мальцева збирала їх, і ви, звичайно, що і в засобах масової інформації викладаєте ту інформацію, яка вам потрібна. Якщо десь, як ви кажете, в лапках виникає група підтримки, то її одразу там, ну, я не буду називати прізвища, ви самі знаєте. Одразу починається бруд, і виходить так, що ваша команда – це окремі жителі міста, а ми всі тут, які знаходяться, це якісь люди, ну, скажімо, от ви називаєте громада, але ми всі тут громада, це і є громада. Я не розумію, про яку громаду ви говорите на своїх сесіях, коли от я буду відчитуватися від перед громадою. То я не зрозумів вашого питання. Будь не ласка, зрозуміли, питання. Ви постійно перекручуєте інформацію. Так це питання чи звинувачення? Ні, я хочу вам задати питання, чи є у вас такі повноваження, якщо далі так буде, ви будете працювати, люди з цим не згодні. Чи можете ви самостійно залишити цю посаду за нашою згодою? Можу. Можу, але не дочекаєтесь. Я хочу звернутися до залу. Правильно ви тільки що зробили. Сюди прийшли одні, щоб прийняти якісь рішення, вислухати голову, порадити з ним, допомогти. А цілий ряд прийшов по заказам, або по проханню чи. Оставте цю Нестеренко в покої, голова хай рішає питання. Та до яких це пір можна це все переживати? Отаких, котрі виступають, і видно, що зарані підготовлено, дуже багато питань. Ну, вона одне рішила, от Нестеренко, звільни і все. Давайте оцінку і отут аплодують, а хай уходять звідси. Шановні колеги, я пропрацював рік, от в такій ситуації я вперше за все своє життя. От розумієте, я завжди формував навколо себе людей порядних. У мене була якась в колективі корпоративна етика, от там от були принципи моралі все. Я попав в якийсь гадюшник тут, вибачте, ну не в цьому залі, а взагалі. От перші місяці я по понеділках провожу нараду. Я сидів і дивився, що мене не чують, я спілкувався з манекенами. Зараз мене чують 80% керівників підрозділів. В понеділок я провожу нараду. Вони розуміють те, що я розказую. Вони підтримають мене. І повірте, що мій досвід і той шлях, куди я вас зову, він є вірним. Іначе ми будемо орбітою, що вам прийдеться кидати молодим свої квартири, виїжджати звідси. Ви цього хочете чи ні? Вперше за багато років ми не беремо кредити на зарплату. Вперше ми почали збирати податки. Вперше ми почали ямковий ремонт. Він мені не подобається. Вперше за свої гроші. Прошу питання. За білим домом раніше був туалет. Вибачте, будь ласка. Зараз в суботу приїжджає дуже багато на базар людей із машинами торгувати. На базарі, на центральному, немає ні туалета, ні води, щоб помити руки. Будь ласка, якщо можна, цей вопрос розберуть. Питання не до мера, що мер должен цим займатися. Ні, мер візьме собі на замітку і якраз ми це питання спробуємо вирішити. А замовчіть.
Прошу, Іван Іванович. Да. Витюка Іван. Валентин Валентинович, скажіть, будь ласка. Ну, я вважаю, що кожен із громадянин, які сьогодні зібрались, знає ту ситуацію, яка склалася на Світловець побут. І вже на протязі півтора року колектив усі боролися з тими людьми, які це підприємство розграбували фактично. І на даний час, на кожній сесії, ви обіцяли, що ви з людьми, що ви людей, які роблять на підприємстві, не покинете, що жодна нога тих осіб, які раніше працювали, генеральних директорів, на територію підприємства не ступе. На даний час, ви сьогодні сказали, що ви підписали протокол 4 листопада, був заведений новий генеральний директор. Одразу ж після цього ті всі люди, ті злочинці, які грабували, які розкрали майно, я вважаю, громади, тому що 50% там в статутному капіталі підприємства – це майно громади. Ці люди знову на цьому підприємстві командують працівниками і знущаються над ними, погрожують. І знову ж я кажу, ви обіцяли. Так скажіть, будь ласка, чого варте слово міського голови? Це одне запитання. Будь ласка, я перепрошую, що я вас перебиваю. Що я обіцяв конкретно? Ви обіцяли про те, що тих людей, скажу фамілії Михайлики та інші, їх на підприємстві не буде. Яким чином? Я повинен стати на прохідну чи як? Так ви потрібно, не потрібно було обіцяти. Я не обіцяв нічого цього. А, добре, добре. І скажіть, будь ласка, ще таке питання. Да? От ті особи, які вам не угодні, да, у вас є там свої журналісти, да, які у вас там, може, на повідку короткому. Ну, хотіли, я б не давав такі оцінки, угодні, не угодні. Угодні, угодні. Тому що як тільки хтось виступає проти вас і каже правду, зразу ж бруд л'ється на цих осіб. Вчора була акція робітників, так, біля нашого ісполкома. І журналіст вас, просто ваш журналіст обрив брудом мене, а також нашого голову профсоюзу Леоніда Петренка в некоректній формі. Це просто, ну, ганьба, Іванович, для, я можу запитати ганьба для журналістів. Прізвище цього журналіста. Скажіть, будь ласка. Да, Шверненка його прізвище. Це мій журналіст? Ну, а чий же? У мене нема питань, продовжуйте. Всього нема. Ви закінчили? Так, да, відповісти дайте на це питання. Дайте відповідь. Да, дайте відповідь на це. Ну, я зараз спробую. Доки це буде продовжатися в нашому місті. Добре. Що саме? Що саме? Ті слова розходяться з ділом. З ділом. Те, що кажеться, те не робиться. Він просто, зрозумійте, ви бачили, як люди кинули, він кинули люди. Ви бачили, що людей кинуті на Світловець побуті? Громада? А громада міста? А громада добре, міста. Шановна тепло, громада, я зараз є, поясню да? ситуацію. Тепло хорошо, поки є тепло, 50, да? А ви Іван знаєте, Іван. Як люди працювали для того, щоб у вас це тепло було, да? Не знаєте ви? Да. Шановна громада, от на сьогодні яка склалась ситуація на Світловець побуті? З 4 числа є протоколом затверджений директор Московський Сергій Володимирович. До цього в реєстрі був Дмитришин Дмитрий Дмитрич. От на зборах я взнаю, що рішенням трьох судів Кіровоградського, Дніпропетровського апеляційного та Вищого суду протокол, по якому він був заведений в державний реєстр, признаний незаконним. Це перше. Друге. В 15-му році шляхом підробки документів, якраз того протоколу, була спроба, і не тільки спроба, а спроба успішна, завели Дмитришина. А мене потім дезінформували, що він дійсно на підставі закону протоколу працює там. Ви знаєте, як я цю ситуацію охарактеризую? Що вор у вора украв дубинку. По факту. Тому що дуже жирне підприємство. І купувалися і катери,
і машини, і гроші викрадались, виводились. Дуже такий лакомий кусочок. Так я вам обіцяю, що я поверну це підприємство міській громаді. І ні копійки звідти не буде краститися. Є кримінальні справи зараз. Там уже на виході підозра по прізвищам. І ви скоро знаєте ці прізвища. Я зараз нічого казати не буду. Є прізвища, які будуть названі. І будуть судові процеси, і будуть там, мабуть, вироки судові. Тому що, дійсно, нас з вами обікрали на протязі от з 2001 року по сьогодні. Які ж запитання, будь ласка? Ви не мій журналіст, ні? Та ні, я ваш опонент певною мірою навіть. Політичне таке питання по світловодспобуту. Дивіться, ви самі сказали, що 50 на 50 – це не вельми ефективна така структура. Це тупікова ситуація. Да. Чи можете ви розглянути таку от пропозицію стосовно введення це правління, скажімо, не 50-50 робити, а ввести когось із представника громадськості? Саме у того, у кого немає автономного опалення, централізовано. Важливо, цей третій член би якось би вам помагав розуміти більше ситуацію стосовно людей, щоб не сталося такої ситуації, як оце було напередодні. Дякую, я зрозумів. Дивіться, це повноваження Світловодської міської ради. Якраз сесійне голосування депутати надають Козарчуку, Асауленку, Іванову, Петрову, Сидорову, Котенку певні повноваження. І тоді на підставі рішення сесії Світловодської міської ради в межах цих повноважень чи Козарчук, чи Асауленко, чи Іванов приймають певні рішення. Депутати делегують від імені міської громади. І от ситуація, коли 50 на 50, вона дійсно є юридично тупіковою. Є один шлях, по якому ми зараз йдемо. Якраз цей шлях ініціював я. Я доповідав громаді, що якби я не поїхав в Київ, не почав кошмарити управління поліції, Генеральну прокуратуру, фінансову інспекцію, Верховну Раду, то нічого не було б. От всі мої заяви були б в Кіровограді, там і лежали. А так почалося, повірте мені. Почали реагувати. Тому що треба відповідати на заяви. Я вам скажу більше. Дивіться, в нас міняються влади. То були помаранчеві при Ющенко, потім прийшли регіонали, потім прийшли ці. Я розумію силові структури, що вони от в такому стані, щоб не дати маху. Тому що поміняється влада, якщо вони десь щось трохи перегнули, їх просто звільнять. Але я буду наполегливо вимагати, щоб певним подіям і певним діям були дані юридичні оцінки. І ще раз кажу, що я зроблю все, щоб підприємство повернулось в комунальну власність. Зразу котельні будуть виведені з приватних в комунальні, потім скасована іпотека з кредита, потім забрано це все назад майно, і таким чином ми повернемо підприємство в комунальне. І тоді буде директор призначатись міським головою за рішенням депутатів. Тоді ми зможемо керувати цим підприємством, проводити модернізацію. А зараз ні. От коли я був губернатором, і ми ж на сесії Світловодської міської ради признали вже такий стан, як надзвичайний, з приводу відключення газу. Тому що ми прорахували з депутатами, що така ситуація може трапитись. От 7 листопада, це вже пройшло все. 4-го був призначений директор, і він вже є законним в реєстрі, і зараз газ подають, там будуть тільки штрафні санкції. А якби не був призначений директор, то 7-го приїхали б сюди, закрили засувки, опломбували їх, і була б кримінальна справа. Так я проінформував губернатора, що мені було б дуже комфортно і радісно, якби директор в межах своїх повноважень працював, надаючи тепло для міста Світловодська, заробляючи кошти. І потім в кінці року ще заплатив 6 мільйонів дивідендів в міський бюджет. А ми б визначались, куди їх потратити. А так все навпаки. От ми на одній сесії вже, там останніх, виділили кошти на УЖКХ, щоб їх завести через УЖКХ, купити певні матеріали і підтримати підприємство підготовці до зими. Це ненормально все, розумієте чи ні? Фактично, підприємство вкрадене у міської громади. Я називати буду речі своїми іменами.
Фамілію назве суд. Будь ласка, питання. Да, будь ласка. И мы сейчас с теплом, опять плохо. Так когда же нам будет хорошо, скажите, пожалуйста. Депутаты не дают работать. Только год, за год, что вы можете сделать за год? Пусть еще пройдет год-два, мы потом посмотрим, или хорошо человек сработал, или плохо. Но есть же у нас сейчас... изменения. Их дороги построили. И это самое, много изменений есть. Я сейчас не буду перечислять, потому что уже все перечислено. Вот. Все не так. Что такое? Зачем ставить палки в колеса? Ну, работает человек, команда есть. Нет, вот Нестеренко едет в Испанию, вот всех это прям это вообще. Да пусть поедет Нестеренко в Испанию и покажет, что она там добьется, приедет с певными этими самыми результатами, а потом будем уже судить, плохо это или хорошо. Только можем... Котенко делал для города, я не скажу, что он не делал. Были плюсы и были минусы, но это в каждом человеке такое, плюсы и минусы. Вот. Значит, это самое. И сейчас все плохие. Когда мы будем уже относиться друг к другу хорошо? Ну, больше сейчас пойдут на выборы, так, на перевыборы. Опять деньги с наших карманов, опять деньги. Вот. Я желаю, Валентин Валентинович, вам терпения. Я желаю вам удачи. И еще хочу рассказать, что я слушаю тоже сессию. Вот. И то, что творится на сессии, это, конечно, цирк. Цирк. Но Валентин Валентинович никогда в жизни никому не сказал, там, закрой рот или еще что-то. Он всегда говорит, шановні депутаты, хоть кого-нибудь он оскорбил? Никого. И всех принимает, если к нему идут. Но почему не дать человеку работать? Спокойно. Хотя бы не мешать. Дякую. Мені дають працювати, і ніхто мене не зіб'є з того шляху, який я вибрав, іду вперед. Геннадій Юрійович, зараз я відповім на одну записку. Надійшла записка. Вам дали гроші на ремонт дороги Світловодськ-Власовка. Коли ви відповідаєте, а відповідаєте, почнеться ремонт. Доповідаю, гроші дали не на ремонт дороги Світловодськ-Власовка, а Власовський поворот, межа Кіровоградської області. А дорогу від повороту на Власівку до нашого шлюза ми повинні ремонтувати за свої кошти, міські. Я категорично проти такого розкладу. Я вже написав Гройсману листа, що це не є наша дорога міська. Оці дороги були забрані міським головою Балабаном, тому що тоді кошти виділялись від кілометража доріг. От обізні дороги, які державного значення, дамба. І я зараз стараюся, щоб її передати на баланс Укравтодору. А кошти виділили 27 мільйонів на ремонт від Власівського повороту до кінця дамби, до межі Полтавська-Кіровоградська область. Скажіть, будь ласка, це справедливо? В місто не дали ні копійки грошей від Власівського повороту до кордону Кіровоградська-Полтавська область 27 мільйонів. Ми з вами потратили в цьому році 6 мільйонів грошей. Оце от в місті зроблені дороги. Я перерахую зараз. Вулиці Герої України від ходу до парка Шевченка до вулиці Грушевського. Це міліція, бувша Калініна. Вулиця Грушевська зроблена. Вулиця Приморська між бульварним узвозом та Приморською 72-74. Вулиця Миру від Чайковського до вулиці Новогирьовській. Взагалі не можна було їздити. Ми зробили половину, тому що просили люди. Зробіть, будь ласка, вулиця дуже широка, зробіть половину, щоб можна було їздити. Половина ще не зроблена, але їздити можна? Можна. Вулиця Чайковська біля автобусної зупинки. Забули, що там було? Від Чайковського вниз
третя об'їзна. Не пам'ятаєте, що там було? Там взагалі їздити не можна було. Бульварний узвіз. Вулиця Січових Стрільців. Площа біля колгоспного ринку. Вулиця 8 Березня. Ми почали ремонтувати дороги в цьому році з середини квітня. До Великодня я звернувся до підприємців, попросив кошти, тому що тоді ще тендера не були проведені. Попросив: хлопці, дайте, скиньтесь. Дав свої кошти. Ми зробили 8 березня біля покрова Пресвятої Богородиці собору, на Таборищі біля церкви зробили, по Єгорова біля автостанції теж там є приход, зробили дороги. Ну що в цьому погано, скажіть, будь ласка. І давайте будьте об'єктивні. В цьому році, як ніколи, зробили багато доріг. Мене не влаштовує ямковий ремонт. Я хочу капітально робити дороги. Немає грошей. Але я не дам ні копійки красти з міського бюджету. Я сьогодні не буду називати прізвища і факти. От скоро підійдемо теж до певних кримінальних справ. Геннадій Юрійович, прошу. Я зараз не як службовець, як мешканець міста. На лікарняному. На лікарняному, не на лікарняному. Знаєте, ви посміхаєтеся, що так, людина, яка лікується, буде здоровою. А ви залишились таким, яким є. Значить, я хочу запитати просте питання. Сьогодні такий звіт буде чи ні? І коли він буде? Звіт в повному розумінні. Звітую вам особисто. Ні копійки не дам красти з управління освіти. І дуже чекаю вас виходу на роботу, Геннадій Юрійович. Виходьте, будь ласка. Хочу вас обняти. Прошу питання. У мене не питання, Валентин Валентинович. Шановні, я більше хочу звернутися до вас. Давайте згадаємо, от у мене жіночка, яка перша виступала, прямо вирвала те, що я хотіла говорити. Згадаємо: Вінніков, Кійко, Балабан, Волков, Котенко, Геннадій Юрійович, він там виконував, Френкель Геннадій Юрійович, далі, і зараз Солодов, Юшко, і зараз, здається, Козерчук. Ні, Білецький не був. Він був председателем горісполкома, тоді ще не мер був, а председатель горісполкома. Скажіть, будь ласка, чого ми так живемо? А ми живемо того, що ми просто абсолютно нікому, ні з попередніх, ні з теперішніх, ми ж не даємо працювати. Ми не даємо працювати, ви розумієте? Тому, от як я собі мислю, чому я, що мене заставило вийти до мікрофону? Тому що у нас з жодним міським головою не було конструктиву. Не було. От сьогодні зібрання. Голова прозвітував, що зроблено. Я собі занотувала. Мені було цікаво, я собі записала, що я взяла для себе, що зроблено. І наше завдання сьогодні, як сказав Валентин Валентинович, давайте разом працювати на місто. От ви говорите, що дурне запитання про туалет біля міськвиконкому чи там на ринку. Валентин Валентиновичу нема коли займатися цими питаннями. А до нього ця інформація повинна дійти, тому що на зібранні по понеділкам, на оперативній нараді, зразу піде розпорядження і навести той порядок. Тобто, наше завдання з вами, от сюди ми поприходили для того, щоб покращити життя самих нас. Ви розумієте? А ми що робимо? Ви сміялися над виступом Катерини Васильівни. Вона так по-простому вам все це розповіла, але вона сказала, що можна зробити. Подивіться, і вони роблять як квартальні. І та ж амброзія, і те листя. А якби ми кожен коло свого помешкання понаводили порядки, то було б, звичайно, і в місті гарніше, і так далі. Валентин Валентинович, вас тут звинувачували в усіх гріхах. Ви знаєте, тобто люди, хто мене знає, знаєте, що я підтримувала іншу людину на виборах, так? Але моя би вам порада. Отут вам говорять, прислухайтеся, ніхто поганого не зробить. Але, шановні,
Кожен би мер, якби ми дали йому попрацювати 2-3 терміни, а за депутатів, за деяких, скажу вам чесно, мені дуже соромно, бо я переглядаю теж всі, іноді й присутня була. Я була, до речі, на тій сесії, коли депутати не дали вам кошти на дороги, бо знімали їх на інші... Дуже вдячний, що ви зараз це озвучили. Це було влітку, а зараз, коли влітку, пішов сніг, так, дороги треба ремонтувати. Я була якраз на тій сесії. Не дали згоду на те, щоб використати ці гроші на дорогу. Мені дуже соромно, коли я бачу, що депутати сміються, сидять, перемовляються. Дуже видно, хто ким керує, коли підказують. Жуйку жують, сидять. Розумієте, для мене це, звичайно, дивно. Тому що я 2 скликання була депутатом, і я знаю, як ми відносилися до своєї роботи. Ви розумієте? Тому депутатам хочу побажати плідної співпраці з міським головою. Валентин Валентинович, а якщо вам хтось дає якісь слушні поради, будь ласка, прислухайтеся. Я дуже вам вдячна. Дякую. Я хочу запевнити світловочан. От я по гороскопу тілець, я не впертий як бик. В понеділок, вівторок, середу, четвер, п'ятницю ми о 8 збираємося в кабінеті. Якщо мене мої заступники переконують, що я рішення якесь прийняв неправильно, я здаю назад дуже швидко. Ось біля мене Ірина Володимирівна, вона не дасть мені збрехати. Я запрошую депутатів постійно, що давайте сядемо за круглий стіл і визначимо напрямки розвитку нашого міста. Ну тільки на сесії ми спілкуємося. Кажу, давайте без журналістів. Хочете журналістами? Давайте сядемо журналістами, поспілкуємося. А кричати, що все пропало, все погано, ну це ж не конструктив. Я прошу, давайте ваші пропозиції, врахую все, і будемо рухатись вперед. Шановні друзі, я вдячний, що ви знайшли сьогодні час, прийшли на зустріч. Ви знаєте, я чесно сподівався, що буде повний зал. От якщо, ще декілька слів буквально. Якщо ми хочемо, щоб наші діти і онуки жили краще, ми мусимо бути активніші. Є отака фраза, афоризм, що оцінку владі дають або на барикадах, або на виборчих дільницях. От давайте краще давати на виборчих дільницях оцінку владі. У вас питання? Прошу. У мене не питання. У мене, я не знаю, як це сказати. Ну, на Нестеренка одні там погані речі казали. Я хочу їй сказати велике дякую за її всю цю роботу, що вона проробила, дуже багато. Просто дякую і все. Ви знаєте, це перша об'єктивна оцінка роботи Нестеренка. А ті всі фейки, отам от, що не, досвіду немає. Та я не візьму людину з тим старим досвідом, радянським. І буду брати тільки молодь в команду. Своїм досвідом їх вчити, а от якраз молодь буде міняти наше місто на краще. І все, що роблять, от Щербина, Ірина Володимирівна, зараз біля мене сидить. Наміри були з Олегом Володимировичем покійним, земля йому пухом, почати реформу в медицині, він уже почав її був. От перші аналізи, перші ми планували перші 3 дні зробити безкоштовні в нашій лікарні. І ми почали це робити вже. На жаль, людина пішла з життя. На жаль. І в освіті я не дам красти ні копійки, тому що освіта для дітей. Не для начальника управління освіти, не для директорів, для дітей освіта. І буду робити все, щоб в освіті у нас покращилось все, щоб в лікарнях покращувалось. Тільки разом з вами, сам не зможу. А разом зможемо все. Вдячний, що прийшли. Гарного дня, до побачення. І не втрачайте віру в краще.